ETSI SEO 2024. Які новини та зміни на цілий рік ми маємо з вами впровадити завдяки появі ETSI Gift Mod подарункового режиму, переклад ETSI статті, що менеджер Etsy на зараз рекомендує зробити в etsy магазині, щоб він був видимий. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Запрошую до огляду статті, і ми з вами дивимося, це рекомендації, чи це вже вимоги. І на мій погляд, більшість з цих рекомендацій стали вимогами. Вимогами. Чому? Тому що якщо ми з вами цього не зробимо, то наші еці-магазини не будуть видимими на Еці, не будуть просувати, просуватися. І що головного, яке визначені в цій статті, цього року наша місія полягає в тому, щоб показати світові, що Еці є місцем для чудових подарунків, і ми хочемо, щоб ви стали частиною цього. Тобто, кожен менеджер, вірнішний менеджер, а кожен продавець на Еці, має зробити свого еці магазину подарунковий магазин. І на що звертає увагу в першу чергу менеджер etsy магазину на секції. Друзі, я відкрила чималеньку вкладок і хочу вам показати з приводу секцій, що цікавого є в інших магазинах. Якщо ви хочете зробити ваш etsy магазин видимим для Etsy, ви ось в цих секціях маєте назвати для кого у вас подарунки або на які свята. Одного слова, наприклад, недостатньо назвати подарунок. Ми ось в цьому чудовому магазині, якщо ви захочете самі, подивіться, включаю назву, щоб ви бачили. І звертаю увагу, що на ринку ось таких подарункових коробок дуже розвинена да, робота. По а, подарунковим ключовим запитам, тобто подарунки на всі випадки життя. І тобто, зверніть увагу, вони йдуть по секціям, і в, в кожній секції для кого на яке свято і є слово саме подарунок. Тобто, якщо у вас є товари і ось цих ключових запитів немає, то еці пошуковик не буде бачити ваш ЕЦІ магазин як подарунковий. Тобто зробити хоча б декілька секцій да? а в еці магазині нам зараз на даному етапі в кого немає, дуже важливо. blensive mm -hmm. Слідуючи на що Еці звертає вашу увагу, це те, що ще по з приводу подарункових ось цих ключових запитів, якщо ви будете переглядати успішні магазини, які працюють в подарункових сегментах, зверніть увагу на теги, як вони пишуть теги. Чому звертаю вашу увагу? Тому що ось перша частина іде теги цього ЕЦІ-лістингу, цього Еці магазину, а друга частина, дивіться, теги, які рекомендує Еці. І ось вона рекомендує ось такі нові напрямки: а, а, Ваш а, новий малюк, так? А... Подарунки малюкам, і подарунки для бойфренда, подарунки для тата, подарунки для чоловіка, подарунки для мами. Ось тут ось ці напрямки, вони, ну скажімо так, по тегам використовуються на те, що я переглядала, клікала останнім часом, що я передивлялася. У вас можуть навіть під, під цим самим видом товару бути інші рекомендації. Але якщо ви аналізуєте ваш вид товару, ваші напрямки або подарункові напрямки, які зараз дуже популярні на Еці. Зверніть увагу на те, не те, що пишуть, не тільки те, що пишуть ваші конкуренти, не те, що пишуть люди. Ось ця перша частина пишуть люди, ну, ось воно йде так, в самому кінці лістингу, а інше, що рекомендує на даному етапі Еці. І якщо ви будете вагатися, то ви можете. Взяти та пропрацювати ось ці напрямки, які вам рекомендує Еці. Ще Еці рекомендує використовувати всі 13 тегів, щоб не втрачати позиції в пошуку, а писати всі 13, використовувати там нові теги. Вони трошки дивно там рекомендують. Ще, що Вони рекомендують Вони рекомендують використовувати ось такі нові теги, як подарунок для собачої мами, подяка вчителю, або подарунки до 20 доларів. Ось друзі, як воно англійською звучить. Подарунки до 20 доларів. І що я виявила, що я вирішила поглянути. Дивіться, подарунки до 20 доларів. Так. Вибачте, друзі, це вкладка інша. А подарунки додала подарунки до 20 доларів і ще щось цікаве є. Не забуваємо з вами, що для клієнтів є ось тут фільтри, а є ось тут фільтри. І можна вказати найнижчу ціну. Тобто, до чого ще я веду? Еці менеджер там надалі в статті рекомендує вам а, мати а, різні точки по ціні. Я завчасно рекомендую останні 5-6 років мати в цьому магазині різні ціни, що маю на увазі? Дешеві, середні, дорогі, дуже дорогі, наддорогі. Для чого ось ці варіанти? Вони показують пошуковикам, що ви продаєте, вони допомагають пошуковикам просувати ваш товар у видачі в магазині. Тобто, якщо у вас немає якогось цінового сегмента, а на Еці, навіть якщо в статті менеджер проводить цей приклад, ось ці товари до 20 доларів дуже популярні, то у ваш ЕЦі магазин буде просуватися на порядок гірше. Ось на це звертаю вашу увагу. І от ми дивимося. Ось різні ці подарунки, які можуть бути в видачі, аналізуємо, дивимося з вами ось ці варіанти. Друзі, дивимося, що нам в статті нагадує менеджер далі, що ми маємо мати в своїх etsy магазинах Потрібно оптимізувати свої лістинки. Звертаю вашу увагу, title. у тайтл. У описі товару в заголовки в 13 тегах на першому місці має стояти ваш головний ключовий запит. На що звертає менеджер вашу увагу? А якщо ви поглянете на видачу, то ви побачите, що клієнтам видимі перші декілька слів. Вони заохочують продавців писати ось ці заголовки більш, скажімо так, зрозумілими, що ви продаєте. Але я звертаю вашу увагу, що ваш все-таки головний ключовий запит. Має стояти на першому місці. Якщо пошуковик не розуміє, що ви продаєте, або якщо у вас на першому місці будуть стояти якісь описові слова та прикметники, він не буде розуміти, кому вас просувати, на який ключовий запит ваш лістинг має бути релевантним, де б має бути найкращим у видачі. Ось на це зверніть увагу. Це дуже важливо. Потім що ще менеджер Еці нам рекомендує. Не можна використовувати нерелевантні ключові слова, ті ключові слова, які не, відносяться, не мають зовсім ніякого відношення до вашого лістингу. Ну, тобто не прикрашати ваш лістинг просто якимись назвами брендів, тим паче заборонено, або чимось іншим. Так, що ще варто оптимізувати? Оновіть свої пропозиції, описи пропозицій. Тобто, у вашому лістингу має бути зрозуміло і чітко описано, що ви продаєте, тобто технічні характеристики, а в другій частині я рекомендую писати розмову з клієнтом, ту розмову, за якою ви можете органічно додавати ваші головні ключові запити на Еці. Фотографія на Еці. Що тут надважливого? Ось подивимося різні цінові, скажімо так, не цінові. А різні пропозиції товару, і я буду говорити, Еці вимагає зараз, я вважаю, це вимагає 10 фото мати і заповнювати всі 10 фото і мати у відеоогляд. Якщо ми з вами переглядаємо, то десь ось я так наводжу, і ми з вами бачимо відеоогляди. Це надважливо для просування вашого товару. Нагадую, що в старій версії лістингу ви кожне фото, кожні 10 фото маєте підписати важливими ключовими словами вашого лістинга. Ну, тут, не, тут є, тут немає фото. Приглядаємо з вами. І ще яка важлива рекомендація для фото. Еці рекомендує робити такі фото, а які спонукають ваших клієнтів клікати на ваш лістинг, купувати ваші товари. А я звертаю вашу, вашу увагу по-другому. Ми з вами вгортаємо ось такі чудові меблі, чудові столи, і ми дивимося, які фото по вашому товару уявляємо, переглядаємо, ви потім проаналізуєте. Також будуть спонукати людей клікати або Робити ваш товар видимим на у цій такій загальній видачі. Ось подивіться, так, бестселер, а, так, стільчики, так, на сірому білому фоні. Але якщо ви новачок, якщо ваш лістинг показується на перших сторінках видачі не на постійній основі, а інколи, то ви маєте виділити ваше, ну, скажімо так, ваш лістинг за допомогою фото. І от ми з вами дивимося, які фото більш краще виділяються в пошуку. Ви бачите, що фото, ну скажімо так, в реальному житті, в якомусь гарному інтер'єрі на фоні природи, вони виділяються краще, аніж просто на сірому білому фоні. Тобто, ваша задача проаналізувати, зрозуміти, виявити, як ваш товар зараз, за допомогою яких фото, на якому фоні як зроблений виділяє ваш товар у видачі. Тобто, не можна сказати, ми з вами дивилися, ось товар подарунковий ось ці коробки. Тобто тут важко якось по-іншому сфотографувати ось цю подарункову, ну, скажімо так, ну, коробочку. Але що ще я бачила цікавого? В якийсь період були дуже популярні ось такі ну, скажімо, листівочки, і ось, ось ця коробочка відкривається. Можливо, ми з вами зараз побачимо, а можливо, зараз не знайдемо. Були популярні ці магазини у цій, скажімо, ніші. І вони на оцих, як відкривається коробочка, писали різні тексти. І там було подарунок. Для мами, подарунок для тата, і ось ці текстові надписи, тобто на різні подарункові, ну, скажімо так, ну, Варіанти були уже готові надписи. Коробочка відкривається всередині все написано, начебто як надрукована листівка подарунок. І от коли людина купує, теж дуже приємно. І плюс, коли вони робили фото, то ось це фото на ось, ми бачимо з вами просто ну, картон, а то було надписи доволі гарні, цікаві надписи для клієнтів. Зверніть на це увагу, чи можливо в вашому бізнесі ось це зробити. Тобто Etsy вимагає зараз на даному етапі від фото та відео. Наявність, повне заповнення, а ще вони вимагають цікаві фото, за допомогою яких ви будете продавати, де є. Як можна зрозуміти, що якого розміру, як ви продаєте, зробити фотоісторію для продажу. По фото ще буду робити переклад статті. Теж дуже цікава на Etsy стаття, що вони рекомендують. Ще, що рекомендує Etsy, брендування. Додайте розділ про. Ось тут дуже важливо. А розділ «про» викро... about, викро... має два важливі значення. Він має важливе значення для вашого etsy магазину а для пошуку вашого товару. Так, давайте Ми поглянемо цікаво, чи є в цьому Еці-магазині розділ About. і я буду вам розказувати. Переглядаємо уже старий Еці магазин. І ось дивіться, що тут важливо. Я відео не буду включати, важливо тут мати фото та відео вашого процесу роботи. Як ви це робите, не вашого товару. Я зауважу. Деякі були, коли я аналізувала меблеву індустрію, там були дуже красиві, дуже цікаві фото роботи, як створюються столи. За станками, ось це. Це хоче бачити клієнт, а не просто ваше фото, фото, ваших товарів. Тобто, якщо ви розпочинаєте на Etsy, зверніть увагу, що в цьому блокці About має бути написана ваша ну, скажімо так, історія з додаванням ключових слів. Для чого це все? Для того, щоб ваш etsy магазин просувався, для того, щоб а, ваш etsy магазин був видимий на маркетплейсі. Плюс etsy менеджери із цього з цих історій добирають, які etsy магазини рекламують. У себе в блогі, в соціальних мережах, просувати у пресі, співпрацювати, тобто заповнювати головну сторінку магазину варто якнайкращим чином і для просування еці-магазину, і для співпраці з еці. Що вони ще нагадують, мати чітку політику повернення, персоналізувати упаковку, увімкнути подарункову функцію на Etsy. якщо ви додаєте подарункову, подарункову упаковку, то ви маєте про це писати, казати і будь ласка, увімкніть. Можливо, ви додаєте це безкоштовно, можливо, там є зараз на даному етапі, що це безкоштовна упаковка. Якщо вона платна, додайте мінімальну ціну. Для чого це все робиться? Для того, того, щоб клієнти бачили, що ви продаєте, а, чи додаєте подарункову гарну упаковку, і щоб пошуковий на Еці це бачив. Тобто, якщо у вас це вімкнено, то це плюс для просування ваших лістингів. І а, Еці пропонує робити ідеальне обслуговування клієнтів, як завжди. Слідуюче, доставка в еці магазині, міжнародна доставка допомагає вашому лістингу рухатись по всьому маркетплейсу без обмежень. Зверніть на це увагу. Оновіть, Час обробки Еці звертає, якщо він вас став найбільше коротким, то вказуйте те, яким він є. Еці виділяє доставку, час обробки. Це все також впливає на видачу ваших лістингів і вони показують це клієнтам, ціноутворення на Еці, що важливо на Еці, що вони до чого нас заохочують, а вони рекомендують нам обов'язково робити аналіз на ЕЦІ, робити аналіз цінових пропозицій, що зараз на даному етапі купують ваші клієнти. Зверніть увагу, Еці також рекомендує мати дешеві, середні, дорогі наддорогі товари. Це вони назвали товари по ціновій пропозиції у різних точках. А я вам вже більше пояснюю, але ну, це дуже важливо. Тобто наявність різних цін допомагає пошуковикам з Розуміти, по яким ціновим категоріям вас просувати. І ми пам'ятаємо про фільтри. Якщо ми натиснемо про фільтри, то цінові пропозиції тут будуть трошки різні по різним товарам, але ми маємо мати їх як Еці продавці. Ось вам підсказка по вашому товару. Зробіть ось цей аналіз, зверніть на це увагу. І ще Еці рекомендує не завищувати ціни, а потім не робити знижку, розглянути обов'язково. Інструменти знижок в etsy магазині простими словами, включіть всі знижки, купони, все, які варіанти пропонує вам Еці, це плюс до просування вашого Еці-магазину. І ось висновки головне. Друзі, ми маємо завдяки цій статті поліпшити наші Еці магазини, додати в наших Еці-магазинах секції, подарункові секції, назвати за допомогою ключових запитів ці подарункові секції, додавати в подарункові секції лістинги, зробити наш Еці магазин більш видимим, відобразити це на головній сторінці за допомогою ключових слів. Друзі, якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Еці-магазину, прочитайте книгу про Еці Сіо і на днях оновила лад. Книгу «Пінтерест. Перші кроки вже в цьому році. І зверніть увагу, Пінтерест у своїй статистики показує, що більшість спільнів, які люди шукають товари, переглядають з гаджетів 85-86%. Тобто, я до чого веду, якщо ви будете формувати фото, відео, контенти, підписувати його, то пам'ятайте, що на Еці теж, на жаль, Еці не дає статистики. Більшість товарів продається зі смартфонів. І тобто по першому фото люди будуть. Робити висновки, чи придбати, чи клікнути ваш товар. Тобто, перше фото має продавати. Всі інші фото мають зробити фотоісторію і продаючу історію для вашого товару. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам удачі та успіху на Еці. Буду ще більше переводити слідуючі статті, перекладати та викладати до свого блогу, тому що їх на Еці зараз з'явилось дуже багато, рекомендацій різних дуже багато. Я вам бажаю удачі і успіху на Еці. Якщо у вас є запитання до цього відео, напишіть, будь ласка, або на цю тему, або якщо ви щось подумали і цікаве є запропонувати, що потрібно розглянути на що подивитись, напишіть, будь ласка, під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб. Відео української були для вас видимими. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!